Під звуки сирен і команди з гучномовців евакуювали усіх працівників. Майже усіх з інноваційного терміналу компанії «Нова пошта», що під Хмельницьким. Вогнеборці тут влаштували планове тактично-спеціальне навчання. Тих людей, що залишилися відрізаними на верхніх поверхах, знімали драбинами. Загальна площа об'єкту 2000 квадратних метрів. Було проведено додаткові заняття з персоналом щодо дій при пожежах або інших надзвичайних подіях, які можуть бути на цьому об'єкті. І було практичне відпрацювання підрозділів пожежно-рятувальної служби міста Хмельницького. Працівники підприємства виявили умовну пожежу. Одразу повідомили надзвичайників. Однак і самі взялися до справи. У відповідності до нашої легенди, пожежа виникла на третьому поверсі на площі 75 метрів квадратних. Внаслідок пожежі сталося сильне задимлення по приміщеннях. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів адміністрації об'єкта проводилася евакуація працюючого персоналу, це близько 50 чоловік. За легендою, далі пожежно-рятувальні підрозділи проводили рятування з вікон 3-го та 4-го поверхів 6 чоловік працюючого персоналу, а також ланкою газодимозахисної служби проведена евакуація до швидкої медичної допомоги, також одного постраждалого, який самостійно не міг покинути задимлення приміщення. Як виявилось, на 3-му та 4-му поверхах будівлі є люди, котрі опинились заблокованими в задимлених приміщеннях. Бійці у складі ланки димозахисної служби провели розвідку, під час якої виявили потерпілого і на ношах негайно евакуювали та передали медикам для надання необхідної медичної допомоги. Також рятувальники за допомогою двох автодрабин оперативно евакуювали людей із верхніх поверхів. Потім приступили до гасіння із застосуванням розпилених і компактних струменів води. Окрім того, стався розлив невідомої речовини в приміщенні. До місця події прибула пересувна хімічно-радіологічна лабораторія, аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які і визначили, що виявлена речовина – ртуть. Далі особовий склад у захисних костюмах та ізолюючих апаратах на стислому повітрі провів демеркуризацію механічним способом. Зібрану ртуть перевезли на склади тимчасового зберігання для подальшої утилізації. Взагалі до проведення тактико-спеціальних навчань залучалося 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 36 чоловік особового складу. Також залучалися служби взаємодії, це швидка медична допомога, поліція, РЕМ.